Продовження теми. Якщо нечистоти, що б'ють з-під каналізаційних люків, приносять незручності мешканцям та учасникам дорожнього руху, то відкриті каналізаційні колодязі несуть пряму загрозу життю та здоров'ю людей. Чергове підтвердження миколаївці отримали зовсім нещодавно. Нагадаємо, минулого тижня у відкритий колодязь в Корабельному районі провалився молодий чоловік з 5-місячною дитиною. Після інциденту, внаслідок якого батько і немовля отримали забої та подряпини, міський голова наказав почати перевірку усіх пунктів прийому металобрухту через неперебірливість та відверту злочинну діяльність котрих і процвітають в місті крадіжки люків. Поки чиновники та контролюючі органи заходилися проводити рейди, правоохоронці затримали на гарячому трьох злодіїв, котрих в момент крадіжки заскочив місцевий мешканець. Заявник повідомив, що по вулиці Озерна, 13, відбувається крадіжка люків. Двоє невідомих зняли люки, сіли в сірий автомобіль, марку він не побачив, тому що був на 6-му поверсі, і направилися в бік вулиці Київська. Нам було направлено швидко на виклик. І по дорозі ми зустріли автомобіль «Нісан» сірого кольору, і нам було прийнято рішення зупинити і перевірити дане авто. Зупинка виявилася немарною. В автомобілі, окрім водія, знаходилося двоє пасажирів, а ще в багажнику – 6 люків, пояснити походження котрих молодики не змогли. Вони не намагалися чинити опір? Ні, не намагалися. Все було спокійно, добровільно, тільки вони не могли пояснити, де вони взяли люки. І казали, що вони їх не крали. За оперативне реагування та затримання зловмисників трьох інспекторів було відзначено подяками міського голови. Дякую вам за те, що ви робите. Знаєте, що це для миколаївця це дуже важлива робота. І навіть якщо це не стосується напряму життя і здоров'я наших миколаївців, це опосередковано стосується кожного з нас, бо ми можемо статися в біді, якщо буде от таке відбуватися в місті. Не забув Олександр Сінкевич про миколаївця, пильність котрого допомогла у розкритті злочину. Міський голова планує зустрітися та також нагородити і його. Інших же городян мер закликав також проявляти громадянську позицію не лише на словах, а й у справах. Байдужість сьогодні є одною з проблем міста Миколаєва. Тому, коли ми бачимо, що щось відбувається неправильно, в нас в голові виникає одна думка – скоріше покинути місце, де це відбувається. Не сповістити в поліцію, не крикнути, не чогось там зробити, завадити, а просто піти тихенько мимо, повз того, що відбувається поганого в місті. Тому я хотів би звернутися до миколаївців – не будьте байдужими, сповіщайте в поліцію, кажіть, якщо бачите правопорушення, якщо ви бачите акти вандалізму, ми обов'язково знайдемо цих покидьків і обов'язково їх накажемо. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».